спільне бачення. Ну, вже доступний гіст прийшов коли, щось таке. Шановні глядачі, скажіть, будь ласка, мене чути чи ні? Виступалася третя, ми чекали, поки вони виступить. У нас щось дивне коїться з саме з трансляцією, все має працювати, але чомусь не працює. Зараз розбираємося. Здається, мені що ви мене чуєте. Перевірте, ну, все працює. Все? Я сказав, шоста, я все працюю. Все працює. Давай, починати заново. Тоді. Мені кажуть, що ми в ефірі. Добрий вечір. Дивіться, на мене така чудівна казка. Якщо президент підпише законопроект, який сьогодні депутати проголосували, то завтра я в цій касці вже ходити не зможу. Інакше вона чекає правопорушення. І я десь, скільки, 10 днів була, не? 10, по-моєму. Ну, якщо серйозно, насправді, важко сказати, важко оцінити взагалі це серйозно, а це законопроект, 15 днів мені підказують. Це взагалі серйозно чи не серйозно? Тому що подивитися на цей законопроект, у нас тут, подивіться, такий главбух, ми його аналізували, бачите, скільки закладок. Якщо серйозно його оцінювати, то це скидається на жарт. Тому що ну, нереально, щоб це все було зараз в Україні задіяно.
А якщо жартівливо, то, ну, напевно, влада з нами занадто сильно жартує. Будемо питати наших експертів, кожного є своя думка, власна. Ми хочемо проаналізувати, що ці статті будуть означати для нас. От, ми хочемо знати, що нас чекає після підписання президентом. Якщо він, звичайно, підпише, це не є звичайні торги. Аби Майдан розпустити, можливо, цей законопроект як лакмусовий папірець. Да? Тобто, або ми приймаємо такі законопроекти, ми розпускаємо Майдан. Тобто ми говоримо зараз, аналізуємо законопроект. У нас в гостях Ганна Довбах, асоційований директор з питань політики та партнерства. Анна, розкажи, будь ласка. Я вже давно працюю з Центральною Східною Європою, Центральною Азією. Ми надаємо технічну допомогу, працюємо з громадськими організаціями, зокрема в Білорусі, Росії, Молдові. І по суті такого звірського законопроекту немає ніде. І в Білорусі, навіть в Білорусі немає. В Білорусі, навіть в Російській Федерації, вони, по-перше, прописані там, де воно має бути. Тобто, якщо це про засоби масової інформації, то там, де масова інформація. Якщо про громадські організації, то в громадських організаціях. Збірна суміш, наскільки я розумію. А тут збірна суміш, і при цьому вона дуже жорстка і дуже непродумана. Але ясно, що це закон антимайдан, закон антигромадськість, тому що по суті виділено 5 груп або 5 діянь, які найбільше заважають владі. Це такий хіт-парад того, що достало найбільше владу з усіх процесів, які відбуваються останні 2 місяці. І можна сказати, що перше і найбільше достало це особиста відповідальність суддів, правоохоронців за вчинені дії і уникнення відповідальності за ті речі, які були до того. Вони хочуть уникати відповідальності. І тому тут в законі прописано всі способи, як вони можуть захиститися від цієї відповідальності і уникнути її. Тобто спосіб заборони під небезпекою кримінальної відповідальності, заборони поширення інформації, розповсюдження інформації, яка тут навіть сказано, інформація, яка є державною власністю, інформація, яка є службовим користуванням, тобто фактично всієї інформації. По суті, нам зв'язують, журналісти нам зв'язують руки, тому що ми, по суті, не зможемо взагалі... Бути інформацію, тому що покарання буде нести той, хто вам її здав, злив, чи десь, де ви взяли. Тобто, основне, це закон проти особистості відповідальності того, хто при владі, хто приймає якісь рішення або їх реалізує. Правоохоронці, судді, і з захистом користуються всі їх родичі, включає прабабцю і правнука, і ще й коханку. Насправді дуже логічний хід, якщо влада хоче втриматися зрештою при владі. Так, тобто своїх треба захищати. Друге, їм страшний автомайдан, і тому їм просто їх дратує автомайдан, який їздить групами, і який їздить саме до цих можновладців. Зрештою, я можу сказати, що це одна з найбільш дієвих організацій тут на Майдані. Так. Третє, їх, звичайно, дратують сам Майдан по формі, і тому заборонено каски, намети, вогнища і сцени. Тобто всі складові, єдине, що йолка не заборонена, вони не змогли її, напевно, законодавчо описати. Четверте, що їх дратує найбільше, це спільнобачення. Зрештою, це ми, це журналісти. Це фактично не просто журналісти, а ті, хто проводять пряму трансляцію. Пряму трансляцію без ліцензії і без якоїсь спеціального дозволу. Я би хотіла пояснити, справа в тому, що спільнобачення, дуже складно наїхати на спільнобачення, ми не маємо жодних ліцензій. Ну, нема в нас ліцензій. А ми просто є в інтернеті. А зрозуміло, що зараз кількість глядачів, кількість користувачів інтернету збільшується, люди все менше дивляться традиційне телебачення, переходять в інтернет. А так як нас контролювати неможливо, сервери в нас знаходяться за кордоном, ми можемо говорити те, що ми хочемо, ми запрошуємо експертів таких, як ми хочемо. Зрозуміло, в цьому законопроєкті є власна стаття проти нас, спільнобачення. Скажіть, Ганна, скажіть, будь ласка, ось, наприклад, теоретично спрогнозуємо таку ситуацію, змоделюємо, верніше. Сьогодні ввечері, ну ось зараз, Януковичу завезли ось саме цей закон, він його підписав. Завтра о 9 ранку він вийшов в урядовому кур'єрі. Так. Ось, що далі? Кожна громадська організація, ну, тобто всі, хто будуть продовжувати робити те, що вони роблять, ясно, що вони підпадають під кримінальну відповідальність, а з громадськими... Яка саме відповідальність передбачена? За те, що ми тут, за те, що люди тут стоять, це 45 діб, 15 діб, тобто за кожну каску 15 діб, а потім ідуть 2 роки, 16 років, і по суті те, про що, це те, що чітко...
ті, хто так чи інакше впливають на створення Майдану, громадські організації, вони перші мають, якщо вони... Під ударом, вони по суті перші під ударом. Так, ну вони більш організовані, тобто до спільнобачення прийде СБУ, там написано його функції, якщо ви не зареєструєтесь в... Саме це нас і цікавить, якщо ми далі будемо транслювати, ви пошагово нам, будь ласка, поясніть, що далі буде відбуватися. Ну я не є працівник СБУ, я не можу сказати, але... По суті, наскільки я прочитала закон, хоча такої практики не було, ви, якщо будь-хто, хто транслює не свої власні новини, тобто будь-яка організація, громадська організація або громадянин, який щось розказує не тільки про свого котика або своє життя, він має зареєструватися в спеціальній раді, отримати ліцензію на транслювання. А якщо він цього не зробить, і на безпеку інформації. Якщо він цього не зробить, то СБУ має право прийти в таку трансляцію і перевірити, що робиться. І крім того, якщо ви не знаєте, що з цим робити, то воно може надати вам послугу на договірних основах, там прямо так і написано, щоб правильно оформити і здійснити. Тобто, оцю... Я не зрозумів, чесно кажучи, з ким ми повинні скласти договір, скажіть, будь ласка. От цього тут не сказано з ким. Тобто ви маєте зареєструватися в повноважних органах. Ну так, ми законопослушні громадяни, ми хочемо і надалі працювати. Що нам потрібно зробити, щоб узаконити нашу ось організацію і далі працювати? Ми є законною організацією, ми є ГО спільнобачення. Але просто ми єдине, що здійснюємо свою діяльність через Ustream, ми завжди в інтернеті працюємо. Маю на увазі, ми не зможемо працювати, якщо закон буде підписаний. Що нам потрібно зробити для того, щоб ми змогли працювати? Абсолютно, тобто ніхто серйозно не зможе вам зараз відповісти, тому що по суті механізмів не існує. Тут є цікавіші статті, я би хотіла трошки звернути увагу на більш цікавіші статті. Якщо казати про громадські організації, якраз тут вказано, що там, де реєструється громадська організація, в органі реєстрації буде створена база даних оцих громадських організацій, які виконують функцію іноземного агента. До речі, це дуже цікава норма. Кожна громадська організація має ще й виконувати функцію іноземного агента. Це не жарти, там нас написано саме так. Може, за бажанням виконувати ще й функцію іноземного агента. Це прописано в законі. Поясніть, мені ось дуже сподобалося, що ми будемо... Ні, ви знаєте, ми тут сміємося насправді, але я розумію, що це виглядає трошки божевільно і звучить божевільно, а ви собі тільки уявіть, якщо це справді правда. Це просто реально жах, тому що, по суті, вони то прописали, що громадська організація є громадські об'єднання, вони забули, що у нас є благодійні фонди, благодійні організації. В Росії немає благодійних фондів, тобто все це громадські об'єднання. Тобто це що списано з російського... Це чистий переклад з російського закону, і тому вони просто реально забули, що у нас є два типи громадських об'єднань, які регулюються різними законами. Можна ще правки вносити, зрештою. І є благодійні організації. Тобто сьогодні наш юрист, ми благодійна організація, благодійний фонд, він сказав, якби там було чітко написано ще й благодійні фонди, то я б сьогодні вішив. Тому що захистити жодну організацію неможливо. Тут дуже чітке пояснення. Будь-яка організація виконує функції іноземного агента, якщо бере кошти іноземних громадян, навіть якщо на спільнобачення перерахували $5 з якоїсь іноземної країни, це вже рахується, тобто це вже іноземне джерело. І якщо ця організація бере участь, в тому числі в інтересах бере участь в політичній діяльності на території України. А що ж таке політична діяльність? А політична діяльність, за виключенням роботи політичної партії, це діяльність, незалежно від цілей і завдань, зазначених в його засновницьких документах, це діяльність, участь в організації проведення політичних акцій, які мають на меті вплив на прийняття рішення державними органами, зміну визначеної ними державної політики, а також для формування думки суспільства в вказаних цілях. Ми однозначно політична організація. Навіть організації, які працюють в соціальній роботі, працюють з інвалідами. Бо ми інформуємо, і зрозуміло, що ми формуємо думку суспільства. Яка працює з інвалідами, вона є політична діяльність, тому що, по суті, вони будь-яка діяльність громадської організації спрямована на покращення закону. Якщо я пишу в задачі, я хочу змінити державне регулювання системи проведення якоїсь процедури в соціальній роботі, в медичній практиці, будь-де, я пишу, я хочу змінити, це вже підпадає, тому що я хочу змінити державну політику. Я хотів би вам просто візуально продемонструвати, як виглядає цей закон і дещо пояснити. Потримай, будь ласка, мікрофон. Тому що я не можу.
ось ви бачите, ось в цій колонці, ось саме тут, статті минулого закону. Тут порівняно статті, тут відповідно ви бачите, що з'явилося дуже багато додаткових норм та функцій. Я вам зараз покажу це на декількох прикладах. Ну ось, наприклад, ось тут ви бачите старий закон, ось тут ви бачите новий. Так. Ось. Бачите, що дописано дуже-дуже багато, і ось саме в цих дописках містяться ці такі заборонні функції. Ну і фактично в цьому дивному законі прийнято закон про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян. Це таким чином захищають нас, громадян? Дуже але цікаво. При цьому і там цинічно так звучить, я б сказала. При кінці звучить, що все це нам забезпечить, дозволить забезпечити захист прав та безпеки громадян. Я б хотіла уточнити. Справа в тому, що цей проект вноситься, тепер послухайте, якими депутатами. Вгадайте, вже прийняли вноситься. Всіма. Вгадайте з двох разів прізвище цього народного депутата. Не чую? Так, це Колісніченко. Є такий у нас депутат, його всі люблять і поважають. Мені цікаво взагалі, як він взагалі буде добратися на роботу тепер. Тому що наступний, який йде Олійник, я знаю, що була двоє зустрілося на громадській раді Майдану, інвалід і афганець. Вони організували ще бригаду таких самих і прорвалися в Верховну Раду, прорвалося блокування, вхопили того Олійника. Толік, ти бачив те відео. Вони вхопили Олійника і тіпками били його, поки він не втік. То мені просто цікаво, яким чином ці два депутата будуть тепер ходити до Верховної Ради. Ну, справа в тому, що складається враження, що вони там справді з глузду з'їхали. Я такий ліричний невеличкий відступ зроблю. Я сьогодні був у Верховній Раді, транслював все, що там відбувається, ну і брав інтерв'ю у Чечетова. Він мені розповідає в притаманній йому манері. Ось такий поганий свободівець підійшов і вдарив по обличчю нашого славного, але прізвище я його не назву, народного депутата. Прізвище я вам його не скажу. Добре, кажу, і що ви будете робити? Як тільки ми розпочнемо нову сесію, ми відразу знімемо з нього недоторканність і посадимо його на 7 років. Добре, зрозуміло. А хто саме його вдарив? Цього я вам теж не скажу. Шановні наші глядачі, виявляється, що в тому сумбурі подій Перевіць, не розібравшись, вони, мабуть, там в обличчя навіть один одного не знають, тому що рідко зустрічаються, зацідив вже своєму ж, розбив йому обличчя. Тобто, це було так смішно. Сяди на 7 років. Так, потім мені інший депутат, Сальдо з Херсона, заявляє, що це б'ютівець бив саме цього кандидата, саме депутата від партії регіонів. Ну, ось так вони працюють, так вони приймають закони, тому й закони мають таку якість. Ну, в даному випадку це не питання, тобто, знаючи, як має працювати Верховна Рада за регламентом, це не, тобто, він не може вважатися легальним законом, тому що закон, який трошки, тобто, він пройшов через всі системи. І якщо він порушує Конституцію, він не може бути прийнятий. Приблизно за 24 години, тобто, він поданий 14 січня, він повністю проголосований в цілому 16 січня. Це без юридичних висновків, тобто, там є система. Я також ще поясню, так як я бачив це на власні очі, як саме приймалися ось саме ці закони. Тобто спочатку проголосували бюджет. Скільки тривало, до речі, голосування по бюджету? Тривало, скільки там, 30 секунд затримка, ось стільки з'явили. Так, відкрили сесію, відразу каже, так, зараз голосуємо бюджет, будь ласка, вимкніть систему Раду. Вимкнули систему Раду, вони все тиснуть кнопки, раз натиснули кнопки, там 200 чимось за, бюджет прийнято, тобто це тривало десь в районі хвилини. Тобто без будь-яких уточнень, запитань. Приймають наступний закон. Який не був у порядку денному. Система Рада не набирає потрібної кількості голосів під час голосування карткому для прийняття цього закону. Що вони роблять? Вони кажуть, в нас не працює система Рада, ми будемо голосувати руками, ми можемо це робити. Ну це просто цирк. Це капець був. Коротше кажучи, що далі відбувається? Навіть не повністю зачитуючи назву закону, тобто кожен закон приймався
до хвилини, 30-40 секунд, хвилина. Не було жодного тексту, тобто уявити собі, що 24 години тому він з'являється просто як зареєстрований. Він має пройти висновок юридичної комісії, потім комітети, потім перше читання, потім знову комітети, правки від депутатів. І при цьому по закону, будь-який закон, який стосується громадських організацій, обов'язково громадській раді громадське обговорення. А це принаймні місяць він висить, люди вносять правки і так далі. І тільки потім він виноситься на перше читання, після першого правки, друге, може бути третє, і тільки потім в цілому. Весь цей процес пройшов фактично сьогодні за 3 хвилини. Монтаж, просто так, монтаж тепер, такий, законодавчий. Це була якась машинка для ксерокопіювання. І ще, що я дуже досить цікаво, тобто я послідовно, ще декілька слів, щоб не затримувати. Тобто зачитую, не буду казати, хто, неважливо, скажімо так. Так було смішно, там всі так ржали, ви там було так ржали всі журналісти, вони там просто, ну, кисіли кип'ятком, я вам кажу, коли вони це спостерігали. Тобто зачитує Калєтнік закон, він ще навіть його не дочитав. Назву не дочитав, його назву не дочитав, уже Олійник каже, за 235 прийнято, ще не дочитана назва закону. І всі закони у нас приймалися в 235 голосів. Голоси рахувалися десь 2-3 секунди, не більше. Ну, ось таким чином сьогодні кажуть, що у нас новий український рахунок. 1, 2, 3, 235. Тобто, по суті, легітимної сили вони не можуть мати, але у нас в країні немає жодного органу, який є непідконтрольний феодальній владі. Тому уявити собі, що Конституційний суд зараз каже, ой, він не конституційний, ми бачили, як його голосували, неможливо. Уявити собі, що президент скаже, ой, я бачив, як це приймалося, це не є конституційне, неможливо. Навіть незважаючи на те, що на ті закони, крім цього закону, був ще прийнятий закон про те, що беркутівці звільняються від будь-якої кримінальної відповідальності за насильство, яке вчинено 30-го і... І ну це логічно насправді, тому що влада має своїх захищати, тому якщо вона покарає винних, то всі інші будуть дуже добре думати перед тим, який ти на який злочин. Ну, для мафії це логічно, але по суті законом Верховна Рада, прийнятим отак от з голосу невідомо як, вона знімає кримінальну відповідальність з виконавців злочинного наказу. І при цьому всі системи Верховної Ради, на комітет воно, звичайно, не виносилось. Ні на які погоджувальні ради фракції воно не виносилось. Воно фактично було прийнято без порядку денного, от просто зайшла я в Верховну Раду, сказала, ну хлопці, а я хочу якийсь такий закончик, давайте Mein Kampf візьмемо. Стоп, Гано, я дізнав, вчора ми консультувалися в Доні, вчора ми питали в Доні, він сказав, що взагалі порядок денний вони отримують лише в день засідання, тобто вони не мають його наперед, тому... Я запитав у журналістів, чи пам'ятають вони у таких у старих журналістів, матьорих, які постійно працюють в Верховній Раді, чи пам'ятають вони щось подібне, що відбувалося в Верховній Раді? Вони сказали, ні, це унікальна ситуація. Не те, що в нас в Україні в Верховній Раді, і ми в світі ніде не бачили такого, щоб так приймали закони. Ми за світ не можемо розписуватись, ми не все знаємо, бувають дуже екзотичні варіанти. Ні, закон за добу – це неможливо. Закон від написання подання і повного прийняття за добу – це неможливо. Треба сказати, що Верховна Рада має дуже серйозну систему юридичної підготовки законопроєктів і регламент. І тому в даному випадку це просто от антизакон, да? Влада проти народу. Ну, я думаю, що на цьому можемо подякувати Ганні за її експертну оцінку, за її враження від цього закону. У нас є інший гість. Ми сьогодні будемо говорити, зрештою... Тримаємося, дорогі слухачі і глядачі, тримаємося. Ну, я сподіваюся. Тільки разом ми сила. Ось цю кіпу документів, ось ви бачите, скільки їх тут, ось так, можливо, краще буде видно. Ні, ну вони всі так виглядають, так, це не є дивним. Це тут я би звернула увагу, скоріше всі, на ці закладочки, які ми опрацьовували, готуючись до ефіру. Ці закладочки всі, вони різні по кольору, вони різні ступені порушення законодавства виявляють саме в цьому законопроєкті. Оце все було прийнято десь на протязі 5 хвилин. Розроблено та прийнято. Добро, йдемо далі. Дуже дякую за те, що прийшли до ефіру. Я поки що. Читайте відразу. Ми в ефірі вже. Ну, у нас тут зовсім інакше все відбувається. У нас абсолютно такий домашній, домашня атмосфера.
люди можуть бачити, як воно насправді відбувається. Та? Тобто ми не робимо гриму, ми не причесуємося. От, особливо. От як є з Майданом, так і є. Ну що? Тут ще дуже цікаво, я буквально кілька зачитаю положень, які цікаві для мене особисто. Значить, дивіться, за руху колона більше 5 авто, вилучення прав авто і автомобіля на 2 роки. От уявляєте собі? Значить, участь, повторюю, хто до нас долучився, за участь у мирних зібраннях у касці, форма на одязі до 10 діб. От бачите, ці каски, можливо, носити вже не можна буде. 15 діб, ну на 5 діб більше. Тому це справді достатньо дивно виглядає. І якщо б його так, якщо такий законопроект підпише президент, то ну я не знаю. Я гадаю, що якщо він буде справді діяти, цей законопроект, то він нам дуже сильно ускладнить життя. Але тут питання. У мене буде питання до речі, до нашого наступного гостя. Хочу представити його в ефірі. Андрій Дуда. Мені цікаво, як називається структура, де зараз Андрій працює, бо ми останній раз бачились вже досить давненько, так? Києво-Могилянська академія, доцент кафедри політології Національного університету Києво-Могилянська академія. Андрій, проаналізуйте цей законопроект. Як ви можете, як фахівець, яку оцінку можете дати цьому законопроекту? Це кілька законопроєктів. Тут же переді мною говорилося, які є основні положення. Ну, що сказати? Дійсно, аналогів подібних законів в чистому вигляді немає. Є окремі елементи, насамперед це російське законодавство містить. Ну, це стосується екстремістської діяльності, власне, покарання за екстремістську діяльність. Є окремі елементи в білоруському законодавстві. Ну, насправді ми в даному випадку маємо перед собою дайджест законодавства авторитарних режимів, які на сьогодні є на пострадянському просторі. Ну, ми будуємо авторитаризм після цього. При тому в такому жорсткому дуже, ну, як те, що на сьогодні прийняла в лапках Верховна Рада, це є елемент режиму. Ну, я би сказав, на межі авторитаризму і тоталітаризму, тому що таке законодавство характеризує... Таким чином прийматися законопроекти, ну, теж не можуть. Це зараз окрема тема, але таке законодавство характеризує насамперед дуже жорсткі авторитарні режими на межі з тоталітарними. Деякі тоталітарні режими не мають таких норм, як, скажімо, там їхати по 5 в колоні. То без дозволу, без дозволу відповідних адміністративних органів пересуватися в колоні по 5. Це, ну, достатньо така норма, я би сказав, в лапках просунута для сучасного режиму в Україні. А як вам блокування доступів до адміністративних будівель, до житла, зрештою? Ну, тут є питання. Що стосується блокування доступу до адмінбудівель, блокування адмінбудівель сьогодні є покарання, так, насправді. Інша проблема, що відповідальність. Крім того, одним словом, те, що сьогодні маємо, це посилення відповідальності за ті правопорушення, які теоретично можуть бути сьогодні допущені. А друге, це запровадження нових норм, абсолютно нових норм, які, ну, часто, ну, використовується в таких дуже жорстких авторитарних режимах. Ну, я здивувався, насправді, у нас є певні елементом демократизму цих законів є хіба що те, що в нас ще не заборонили аплодувати. За це немає адміністративної відповідальності, я вважаю, це суттєво. Це... Так, тому що можна ж, ну, прийти до адміністрації, ну, Білорусі, президента і аплодувати. В Білорусі, наприклад, заборонено. Заборонено аплодувати. В нас... Взагалі навіть в театрі. Ну, от я, якщо ви на вулиці поаплодуєте, вас посадять на кілька діб адміністративну відповідальність. Тому Колісніченко є ще, щоб, значить, попрацювати. Є. Я бачу резерв.
маневр ще залишається в цих людей. Ну, єдине, якщо серйозно говорити, то реалізувати в даному випадку є кілька моментів. Перше, приймалося, звичайно, з порушенням процедури. Я єдине, що не хочу бути таким оптимістом, як попередні мої колеги, тому що в нас, на жаль, немає механізму скасування законів, які би у випадку порушення процедури. І тут, в принципі, його можна достатньо серйозно розглядати вже. Тобто, якщо його підписує президент і він набирає чинності, в даному випадку це закон для правоохоронних органів, для будь-яких інших адміністративних органів. А в мене питання, чи не є цей закон предметом торгу? Ясно, що він аж занадто тоталітарний, той закон видається, щоб сказати: хлопці, дивіться, от бачите, або цей закон, і ви бачите, ми це зробимо дуже легко, або ви розпускаєте той Майдан. Ну, це, вибачте, але це думка інтелігентів. От інтелігенти, порядні люди, от вони хочуть вірити, що хоч якісь елементи раціональності, хоч якийсь елемент людяності цієї влади є. На це надіятися не треба. Тобто це такий реалістичний закон? Тобто це реалістичний закон, це не торг, просто це в стилістиці саме цього режиму. І надіятися на це не треба, тому що це серйозний крок влади, який фіксує наміри цієї влади воювати зі своїм народом. І той факт, що виходить півмільйона і більше, це не аргумент. Якщо б влада хотіла компромісу, то для цього є дуже багато можливостей. Зрештою, можна було б винних... Когось посунути винних, від влади, звичайно, винних притягнути побитті, до відповідальності. Можна було б притягнути до відповідальності. Але проходить вже з часу побиття вже більше півтора місяця. Жодної реакції. А жодної реакції. Попов і Сівкович відсторонені. Зауважте, відсторонені, не звільнені. Відсторонення здійснюється в тому числі на період проведення службового розслідування. Але жодних результатів немає. Та жодного розслідування, по суті, немає. Жодного звільнення. Тобто ми маємо за весь час, півтора місяці, жодного звільнення з посади, жодного кримінального провадження, яке би було передано в суд. Це показує повну безкарність за будь-які дії. І це показує, що влада ніяких компромісів не приймає. Це означає, що ми по цей бік барикад маємо розуміти, ніяких компромісів не буде. І ми маємо готуватися до безкомпромісної боротьби. У мене тоді інше питання. Справа в тому, що в нашій Конституції, наскільки я знаю, немає права на повстання. Не записано. Так, але є зато в міжнародно-правових актах, які ми ратифікували. Ну, зокрема, розкажіть подробицями. Це цікаво. ООН. Це цікаво, розкажіть, якщо можна. Реально можна говорити про право на повстання, яке випливає з, є там питання, але можна говорити про загальну декларацію прав людини. Тому так, в нашій Конституції цього немає, але міжнародно-правові договори, які ми, насамперед, що стосується статуту ООН, вони дають нам право говорити про право на повстання. У мене інше питання. Якщо в нас станеться це, що ми скористаємося цим правом на повстання, чи це буде визнано міжнародними структурами? Ми маємо бути свідомі того, що все залежить від міжнародних організацій і від держав, які прямо чи опосередковано впливають на українську владу. Я говорю про реальний механізм впливу. Реальний механізм впливу – це європейські країни, країни ЄС. Але жоден рахунок не був блокований, не підписані, наприклад, як чиновники, які їздять за кордон, так вони їздять. Тобто нікому нічого не перешкоджають, не блокують. Абсолютно ніяких санкцій не вводиться. Це означає, що на сьогодні ми можемо надіятися виключно на себе.
От це той випадок, як було в давні часи, коли нас не чула Ліга Націй, коли нас потім не чула Організація Українських, Організація Об'єднаних Націй. І це той випадок, який є сьогодні. Нас не хоче чути Європейський Союз. Як щодо американців? Американці наче все-таки більше прислухалися до того, більше, що відбувається в Україні. Більше, але не повністю. Ми поки що сьогодні жодних рішень не маємо. Слова, тому що говорити можна багато, але одна санкція скаже набагато більше, ніж 1000 заяв. Ну і скажемо прямо, для української влади, для українського члена парламенту, члена уряду, важлива насамперед думка в даному випадку ЄС. Тому що вони і свої активи зберігають у банках європейських і їздять на відпочинок, і їздять на шопінг, їздять діти вчаться в основному в європейських країнах. Для нас не треба навіть блокування рахунків, а тільки анулювання віз і заборона в'їзду в країни ЄС членів партії регіонів, членів фракції партії регіонів, членів уряду України, Кабінету міністрів України, членів органів державної влади і місцевого самоврядування, голів громад. Ми можемо в країни ЄС. Це крок, який дасть значно більше, аніж будь-які розмови. А у мене тоді питання. Чому європейці цього до цього часу не роблять? І, можливо, нам потрібно, от ми стоїмо на Майдані, купа всіляких акцій, які не сприймаються, і вони не мають такої прямої дії. То, можливо, варто було б сконцентруватися на те, щоб все-таки європейці до цієї думки підштовхнути? Яким чином це можна зробити? Я думаю, що я не можу раціонально пояснити таку думку. Або просто слабке володіння інформацією, що відбувається в Україні, і які це може мати наслідки, або абсолютно нераціональні, нерозумні кроки. Тому що для чого сьогодні є можливість малою кров'ю, це навіть не кров'ю, заборона в'їзду в країну, це не є проблема будь-яка. Але цим самим блокується народження авторитарного режиму в 45 мільйонів країні. Зрештою, навіщо Європі, я не можу зрозуміти, навіщо Європі тоталітарна держава от під боком, по суті? Я просто не розумію, для чого породжувати нову Білорусь? Звичайно, ми не будемо новою Білорусь. Але ми більші. Ми будемо воювати до останнього. Це буде мирна акція, це буде будь-яка акція, яка буде стояти на захисті прав людини, свобод людини, незалежності України. І незалежно від думки Європи, Америки, не буде жодних бар'єрів для того, щоб українці доказали своє право жити у вільній державі. Ніякі закони подібних політичних клоунів, подібне як Колесніченка, Алійник, не має жодного значення. Ці закони не здатні зупиняти волю України. Але ж ви сказали, що ці закони, якщо він буде підписаний президентом України, він буде чинним до виконання. Звичайно. Звичайно. А як обійти? Це ж, по суті, це громадянська війна. Обійти цього не можна. Тому що це ніяких мирних акцій з танцюльками вже вони закінчуються. Ні. А яким чином можна діяти, яким чином можна проводити акції, яким чином можна діяти, якщо практично все заборонено? Я поясню. Справа в тому, що до прийняття оцих абсолютно якихось фейкових законів, я вважаю, з точки зору Конституції, це нікчемні закони. До речі, такий термін нікчемний. Термін, він трошки юридичний, нікчемний. Він мав би вживатися в даному контексті, але з нашим Конституційним судом він не буде, це не будуть нікчемні закони. Цей закон нікчемний, бо він повністю порушує Конституцію України. Це абсолютно йде в розріз з Конституцією України. Якщо ви не можете носити каску, це означає, що завтра вам можуть
заборонити носити плаття, бо воно не таке, як вважає група депутатів. Ось у мене таке запитання, воно, можливо, дещо вам зрадливим здасться, але ось люди в чаті запитують. Скажіть, будь ласка, ну, нас, український народ, завжди відрізнявся з жартівливістю, життєрадісністю та вигадливістю. А якщо замість каски вдягнути на голову друшляка чи каструлю, це буде розцінюватись як порушення закону чи ні? Ну, каструля, до речі, прекрасний спосіб. Абсолютно. Крепку шапочку, вона дуже добра буде. Ну, бачите, це я мені незручно аналізувати цей закон. Вже починають шукати вихід, якщо цей закон. Абсолютно. Андрію, от реально нам на голову не налазить, що таке може бути реалістично. Я розумію, що це надзвичайно серйозно, але люди починають жартувати, бо вони не можуть сприйняти серйозно. Ну, хоча б тому, що не зрозуміло, що таке каска. Ну, в законодавстві немає визначення, що таке каска. Ну, от іще друга каска. Тобто, це таке реально... це ж каска. Ні, я ще раз кажу, законодавство це не визначає. Тобто, якщо ми вживаємо таке поняття в законі, воно має бути визначене, що це таке. Ну, це ж не проблема визначити, що таке каска. Ні, абсолютно. Колеги, я веду до того, що насправді ми і так... ходили по межі величезної кількості кримінальних статей. Блокування установ. Ця стаття і так існувала. І її все рівно можна, її можна застосовувати навіть до цих до підписання цих нікчемних законів. Тому той цього факт... було мало, Андрій. От, ні, цього... не мало. Ну, дивіться, цим законопроектом нам заборонено вести пряму трансляцію. Щоб ви розуміли, у нас вже близько більше понад 11 мільйонів переглядів. Уявляєте собі, що таке 11 мільйонів? Це формування громадської думки. Абсолютно. Це чіткі, ну, ми розуміємо, що таке телебачення, що таке засоби масової інформації. Ніхто з них пропагандистської функції не знімав. І колись жартували про те, що колись «Іскра» в Росії була, по суті, тим засобом масової інформації, який запалив всю Росію, то спільне бачення – це те, що об'єднає Україну і дасть, і можливо, стане тою іскрою. Ну, це справді сила, от як би там не було. Ні, однозначно, інтернет, телебачення – це дуже велика сила. І тут це заборонено. Так, звичайно. Тому... Ну, ні, те, що я веду до того, що сьогодні створили значно ширші можливості для боротьби з протестним рухом. Але кримінальні статті на всіх нас були й до того. Та я зрозуміла. Тобто реально це суттєво нічого не міняє. Наша боротьба все рівно буде. І ніхто на ці, так би мовити, кримінальні статті, ніхто не звертає увагу. Ні, ну вони не звертають увагу, поки не посадили насправді. Ну, вони вже садили, але люди все рівно не боялися. Втім, то й діло, що з правового боку це абсолютно нікчемні закони, з політичного боку це закони, прийняті запізно. Ці закони можна було приймати тоді, коли була якась загальна апатія в людей. До 30-го. Тоді, коли... До 30-го. Як мінімум. А от пізніше вже все. Люди просто не бояться. Ну вже по суті, як то кажуть, той національний егрегор розкручений, тому що абсолютно. Стільки разів, скільки тут співають гімн України, та такої накачки націоналізму не було. Ну я не знаю, це треба, щоб роки пройшли, щоб так змінювалася свідомість швидко. Я хотів би сказати, де ви бачили країну, в якій в метро люди йдуть в метро масою і співають гімн. Люди, які піднімаються по ескалатору, вітаються одне до одного «Слава Україні». Такого, вибачте, але це треба знайти, що таку країну. Тому пройдена певна межа. І цю після цього народ вже не зупинити. У мене тоді інше питання. Коли у людей зникає можливість мирними акціями, там, миролюбивими танцями, піснями, скажімо, проявити свою волю, то є підозра про те, що ну, це настільки безкровно і мирно може не закінчитись, тому що ну, вже може бути етап, коли люди перейдуть, ну, з того боку, з боку влади вже перейдена межа.
може бути передана з цього боку межа. І насправді цього можливо і варто боятися, тому що це дає можливість владі, по суті, вводити війська, вводити надзвичайний стан, ну і так далі. Тобто, які у вас відчуття насправді? Надзвичайний стан можна і сьогодні вводити, і можна було будь-коли вводити. Реально, після виникнення Майдану вже можна було вводити надзвичайний стан. Але за законом про надзвичайний стан. Без жодних проблем. Єдине, що треба було отримати згоду Верховної Ради. Янукович би її отримав. Це без жодної проблеми. Тому той факт, що не вводився надзвичайний стан, свідчить тільки про те, що влада, попри всю її нерозумність, вона добре розуміла, що це нічого не дасть. Вони готували цей законопроект, по суті. Це ж треба написати стільки. Воно місяць писали. Скажіть, а хто є автором ось цього? Ви знаєте, немає єдиної думки, хто це писав. Тобто, я хочу сказати, що до нас чутки дійшло, що все-таки це Портнов писав цей законопроект. Так. Ну, так говорять. Говорять, що Портнов. Ну, тобто, ну як, його група. Скажіть, будь ласка, ось саме він був готовий. Запитання від глядачів. Гіпотетично, Янукович вже підписав цей закон. Все це завтра о 9 ранку урядовий кур'єр це все друкує. Що загрожує от саме конкретно лідерам опозиції за ті промови, які вони виголошували зі сцени? І якщо будуть виконані всі норми цього закону? Ви вибачте, я не буду відповідати на це питання. Насправді я відповім на це питання, можливо. Справа в тому, що коли тільки закон вступає в силу, то після того, якщо буде хтось щось робити незаконне з точки зору цього закону, воно вже підполягає під відповідальність. До того це не має значення. Закон хіба має? Немає для цих законів. Ну, ви зрозумієте, колеги, що опозиція, вже лідери опозиції до прийняття цих законів має цілий перелік статей, по яких їх можна посадити. Скажіть, вони вже спалили мости? Ну, по суті, вони спалили мости? Чи є ще можливість для маневру? Ви знаєте, тут залежно від того, хто оцінює. Тобто, я розумію, про що питання. Питання, чи Янукович вирішив іти на крайні методи. Ну, на мою думку, все-таки є індикатором не те, чи підпише Янукович, чи не підпише. Індикатором є Майдан. Чи буде Майдан, чи будуть застосовувати силу щодо Майдану. Все-таки для мене це індикатор. Ну, Майдан вже зараз асоціюється з Січчю. Кажуть, Майдан – це своєрідна Січ, яка, ну, була, вона є в нашому геномі. Це те утворення, яке, по суті, проросло зараз. Чому? Тому що воно було в нас глибоко всередині. І коли виявляється якась небезпека такого характеру, з'являється Січ. І воно вже схоже на Січ. Подивіться на ці барикади, на ці укріплення, цю самоорганізацію. І, можливо, в принципі, її варто таким і залишити. Я знаю, що Січ, вона ж була, знову ж таки, вона була і велика, і маленька. На час бойових дій вона була велика, вона розросталася, там було багато людей. На час там мирного часу там зберігалася якась велика купа людей, до якої могли б долучитися всі інші. От чи не є Майдан такою Січчю в вашому розумінні? Ну, по-перше, про Січ ми не знаємо, яка вона була насправді. Наше уявлення про Січ – це перша згадка в щоденнику Еріха Лясоти, який буквально був в кінці 16 століття, тобто 1596, якщо я не помиляюся, рік. Тому те, що ми знаємо, це тільки по його описах. Насправді це десь була група людей, дійсно дуже маленька, тобто максимум 2000 людей. Ну, сказати, що в такому режимі може працювати Майдан, ні, звичайно, якщо він буде малочисельний, його дуже легко ліквідують. Тобто Майдан існує тільки тоді, поки тут будуть люди. Якщо я чув вже думку про те, що можливо розпуститися, перейти в якісь другі форми по типу автомайдану. Ні, насправді це має бути точка зборки. Має точка зборки, да. Нас тут пишуть запитання, потрібно, каже, це думка, потрібна лише одна людина, яка буде рішуча зробити дію, яка звільнить нас від гнобителя. Ви знаєте, я розумію, про що йдеться. Ну, ви розумієте, тут така ситуація.
ситуація, колеги. Ну, ніхто не хоче громадянської війни. Ніхто не хоче громадянської війни. Тому, коли люди говорять якісь, закликають до радикалізму, там, говорять про якісь радикальні варіанти, про це всі люблять поговорити, але ніхто не хоче... брати відповідальність на себе за це. Ні, жити в таких умовах, щоб хтось взяв на себе таку відповідальність. Тому що якщо хтось візьме на себе таку відповідальність, всі потерплять. Це означає, що ви не будете мати піти можливості в магазин, це означає перебої з продуктами, це означає дуже багато комунальних незручностей і тому подібне. Тому все-таки я прихильник того, щоб були використані всі легальні можливі механізми. Тут нас питає Геннадій Шкрилєвський, що ви пропонуєте робити? Які саме механізми? Ну, ви знаєте, можна згадати технологію Шарпа, звичайно, там є повний перелік, але тим не менше. Ви знаєте, Шарп має дуже багато технологій в нього, аж до того, щоб, пробачте на слові, жінки оголосили бойкот своїм чоловікам, мораторій на любов, так? Але... Гадаєте, це стимулюватиме чоловіків? Ні, я просто говорю про те, що в Шарпа зібрані дуже багато методів, які часто, ну, виглядають не зовсім серйозними. Мені здається, що після Ганді вже ніхто не може нічого сказати нового в технології ненасильницького опору. Все це буде тільки розвиток його ідей. Моя, якщо стосується моєї особистої думки, то, звичайно, що стояти до перемоги. Стояти на Майдані, приходити на Майдан. І переводити акцію в активний процес. Андрій, ну от стояти на Майдані, насправді, вже багато наших глядачів так само кажуть, вже набридли танцюльки, вже хочуть якихось більш рішучих дій, і всі чекають цих рішучих дій, не розуміють, які дії це мають бути. Рішучі дії можуть бути тільки тоді, бути коли тут буде не менше 100-200 тисяч тут людей. Тут було вже і 100, і 200 мільйон. Ні, в неділю не було, ну, 2 мільйони. 400. Ні, ну, був то, що називається технічний мільйон, коли вже важко зрозуміти, мільйон чи не мільйон. От, ну, як сказав наш класик, багато, коротше. Так, багато. Питання в тому, що, колеги, це було в вихідний день. От, якщо ми зможемо в будній день зібрати 200 тисяч людей, жодна влада, жодні закони, жодні колісніченки, нічого не зможуть. Андрій, якщо ми зберемо в будь-які 200 тисяч людей, що з цими людьми робити? Ну, зберемо ми, і що? Блокування урядового кварталу. Вже блокували? Ні, погано, що блокували. Ніколи в будній день ще не блокували. Скільки днів треба блокувати урядовий квартал, щоб там якісь зміни? Ну, поблокують, ну що? Урядовий квартал має блокуватися доти, поки влада піде на поступки. А вона піде, якщо будуть блокувати хоча б 20-30 тисяч людей в будній день. Скільки днів треба блокувати, щоб влада до пішла до того часу, поки не піде влада на поступки. Ніхто не скаже. Ні, ну, вам дивіться, скільки днів. Влада вже себе поводить абсолютно нахабно. Вона, якщо вона видає собі такі, дозволяє собі такі видавати законопроект, то це значить, що вона абсолютно безпринципна і нахабна. Ні, вона... І вона може спокійно триматися день, два, три, а людей так, ну, важко тримати. Влада, я би, наприклад, не так оцінював прийняття цього закону. На мою думку, це не є дуже розумний крок. Розумний крок тоді, коли ви можете закон виконувати. А якщо ви плодите закони, які не можете виконувати, це приводить до комізму. А чому вважаєте, не можуть виконувати? До комізму влади. Тому що статті кримінальні проти протесту існували і до цього закону, але застосувати їх не можуть. Тільки в окремих випадках їх змогли застосувати. А загалом до протесту так і не змогли застосувати цього закону. Підкинь дрівця трохи, тому що так трохи прохолодно стало. Тому я би не оцінював дуже оптимістично. Це скоріше паперова боротьба з протестом,
Це як може свідчити, що вони готові перейти межу, так може свідчити, що це є безсилля, коли вони не можуть нічого вже більше зробити. Ні, ну але такий жорсткий законопроект – це безсилля? Безсилля. Безсилля – не жорсткий законопроект, а безсилля, коли за кілька днів до цього Беркут мусив зняти маски. Тому що вони це, були це народний тиск. Вони були. А чому цей був народний тиск? Тому що люди, які приїхали на машині, яких дуже легко ідентифікувати, яких можна забрати цю машину, конфіскувати, не бояться. Оце найголовніше. Коли люди не бояться, то боїться їх влада. Ну насправді наскільки я ж дуже добре пам'ятаю, ми вели пряму трансляцію з тих місць. Люди зрозуміли, що покладатися більше нема на кого. Там була реально самоорганізація. Більше того, вони нікого не слухали. Вони собі визначили, оточили. Не було ніяких польових командирів, нічого не було в той момент. Вони оточили і тримали той автобус, не опускаючи Беркут. Причому, ну, ви абсолютно праві сказали, люди були діла відкрито. Їх же всіх можна було... Абсолютно. Більше це ви ж було... подивіться, там не було майже нікого у масках. Ну, було кілька молодих людей. Більшості люди з відкритими обличчями це робили. Це означає, що люди переступили через страх. Злякати їх оцими папірцями, це поки навіть що якщо папірці. Під цим папірцем буде підпис Януковича, неможливо. Я розумію. Поки вони не почнуть застосовувати активно? Почнуть застосовувати, це може викликати дуже негативну реакцію. Занадто велика кількість людей актуалізованих. Загально велика кількість людей, які здатні до активної протестної боротьби. Мені подобається ось саме закон України, вірніше додати, закон України про державний захист суддів, працівників апарату суду, працівників правоохоронних органів. А саме ось саме ця частина її. Зараз я її перерахую вам, хто потрапляє під дію цього закону. Тобто близькі родичі, члени сім'ї, які відповідно до цього закону підлягають захисту. Це чоловік, дружина, батько, мати, відчим, мачуха, син, дочка, пасинок, пачерка, рідний брат, рідна сестра, дід, баба, прадід, прабаба, внук, внучка, правнук, правнучка, усиновлювачі, усиновлений опікун чи піклувальник, особа, яка перебуває під опікою, піклуванням, а також особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом і мають взаємні права та обов'язки, у тому числі особи, які спільно проживають, але не перебувають у шлюбі. Це про коханців, наскільки тобто, я розумію. Дивись, а далі, про громадянських дружин. А далі в цьому законі йдеться, що вони мають право застосовувати ті ж самі засоби для захисту себе, які і застосовуються судді. Просто дуже багато читати. Чи правильно я розумію, що коханка судді може взяти пістолета і застосовувати його як засіб самозахисту? Ну, давайте будемо делікатніше скажемо. Громадянська дружина може. Ну, за суті не змінює. Суті не змінює, Андрію, так. Може. Може? Тобто ось будь-хто з цих, тобто, ну тут я перелічу, мабуть... Слухай, Толік, ти знаєш, я вже хочу бути коханкою судді. Це дуже класно, уявляєш? Я чесно кажучи, не розумію. Мене в голові воно не вкладається. Тобто суддя може мати для кожного по пістолету, має право при собі його носити чи як? Ну, не, якщо він має право дозвіл на носіння зброї, звичайно. Так як і ми всі маємо право. Мати, відчим, мачуха, син, дочка і так далі, за переліком кожен може ходити зі зброєю. Ну, там був певний, ні, там певний перелік був і до прийняття цього закону. Ні, стоп, стоп. Близьких зараз, ось близькі родичі, які відповідно до цього закону підлягають захисту. Це батьки, дружина, чоловік, діти, рідні брати, сестри, дід, баба, онуки. І все. Так. А тут велику ханок, розумієте? Ні, ну, громадянських дружин. Давайте не... Я це все розумію, це звучить... Але все-таки... точки зору, правильно розумію. Ну, правильно, але в нас з іншого боку в нас сімейний кодекс встановив рівні права і сімей, які зареєстровані, шлюб зареєстрований, які не зареєстровані. Тому, наприклад, як ви вжили це слово коханка, я скажу, громадянська дружина претендує після розлучення на частину спільно нажитого майна, то суд буде розглядати дане питання.
Звичайно, тут є питання, як доказати, що ця людина спільно проживає. Тобто, по чому вони будуть це фіксувати? Тут потрібно буде звертатися. Ні, в чому треба... довести її непричетність до проживання. Там, очевидно... Наскільки я розумію, потрібно буде в суд звертатися для того, щоб довести, проживає вона чи ні. Ну, ні, це треба... Це, підзаконний акт приймає це врегульовує. Ну, отак підсумовуючи вже все сказано. Андрію, отак підсумовуючи все, що ми тут сказали... Наприклад, може бути реєстрація в паспорті підставою для визначення, що людина спільно проживає. Ну, просто у нас багато людей проживають просто без реєстрації. Як тоді фіксувати? Ну, я тут я з вами... Вони допрацювали трохи. Я хочу підсумувати все, що ми тут наговорили. І будемо сподіватися, що цей законопроект все-таки не підпише президент, в нього вистачить здорового глузду його не підписати. Але так от, якщо підсумовуючи говорячи про те, що якщо він все-таки вступить в силу, що нас чекає? Ви знаєте, ми міряємо тільки по людях, які в протесті, по опозиції, по опозиційному виборцеві. Ну, цей закон, ці закони, які наприймали, вони ж, ви розумієте, тут же ж величезна кількість треба витрат, щоб їх реалізувати. І тут іще цікаво, вони зачіпають багатьох... операторів мобільного зв'язку, купу юридичних Андрій, осіб. Андрій, я хочу, до чого я веду, що вони піднімають всю країну. Якщо до когось це ще не стосувалося, то після прийняття цього законопроекту, ну, більшість людей відчує, що це їх так само стосується. Абсолютно. Тобто я з вами повністю погоджуюся, що тут цей закон зачепить дуже велику кількість. Мобілізує людей на революцію, правильно розумію? Ну, не знаю, наскільки мобілізує, але те, що в дуже багатьох буде, в дуже багатьох виникне багато проблем, в тому числі юридичних осіб, з реалізацією даного закону. І мотивація взяти участь в захисті своєму прав. Тому, я вважаю, що все, що не робиться, робиться на краще. І цей закон я так само розглядаю, як той закон, який, якщо він буде прийнятий, то він допоможе нам довести цю справу до переможного кінця. Ну, він просто ставить нас поза законом повністю. Тобто, після того, як він набере чинності, ці закони, які наберуть чинності, вони ставлять мільйони людей поза законом. Якщо режим вважає, що він готовий і здатний забезпечити його виконання, хай спробує. Ну, а 13 мільярдів, які отримані, чи 15 від Росії, вони допоможуть забезпечити це? Ви знаєте, в нас такі бюджетні діри, що в нас цих мільярдів не вистачить ніяк. Ми маємо величезні бюджетні проблеми. Ми маємо масову непроплату місцевим бюджетам. Ми маємо галопування заборгованості. Про що ми говоримо? Тому я вже не кажу про те, що цей бюджет не зверстаний таким чином, що він не є бюджетом в чистому вигляді. Тому що таке є бюджет? Це фінансовий план доходів і видатків. Він має бути збалансованим. Ви зверніть увагу, будь-яка країна, оцей відсоток дефіциту бюджету – це величезний предмет для обговорення. Сота відсотка – це предмет для обговорення. Андрій, 30 секунд і закон був прийнятий про бюджет. А в нас сьогодні, за якоюсь неймовірною процедурою, я вже не кажу про те, що взагалі бюджетна процедура порушена, бо мав бути коли поданий проєкт бюджету? Проєкт бюджету мав бути 15 вересня. Де він був? Не допрацьовують депутати. То. Ось Геннадій Шкляревський запитує вопрос к ведущему. Як ви бачите можливість юридично боротися з цими законами, якщо їх приймуть? Ну, юридично, може ведучому, пробачте. Якщо йдеться по найпростіший спосіб, це звернутися в Конституційний суд. А хто має звернутися? Народні депутати мають здійснити депутатське подання до Конституційного суду. Тобто вже депутатів можна запитувати, що вони реально зробили після цього? Депутати, я думаю, я знаю, наскільки серед депутатів вже йшла розмова про те, щоб збирати підписи. Інша справа, що... А скільки має бути, перепрошую?
60, скільки там? Ну, тобто там 68, не, якщо. Я розумію, не один депутат, а має бути група депутатів. Це мають бути. Ну, опозиція набирає ці. Так, вони мають ці. Опозиція набирає цю кількість депутатів, там без жодних проблем. Звернення до Конституційного суду, але інша проблема, що Конституційний суд, він не здатний вирішувати цих питань. Тобто в нас повністю Конституційний суд сформований з людей, які приймають будь-які рішення. І це показали попередні рішення, аж до того, що було, пам'ятаєте, ці бюджетні рішення, коли всі уряд виплачує тільки ті законодавчо визначені пільги, які в межах фінансової спроможності держави. Я думаю, а що якщо б з Конституційним судом зробити те саме, що зробили з беркутами? Да? Тобто їх змусили відкрити шоломи. Ну, але ж там працюють люди, у них є сім'ї, у них є там родичі, у них там є власність. Ну, тобто вони люди, які живуть фізично в Україні, їх же можна дістати. Ви знаєте, мотивація суддів Конституційного суду така, що, вибачте, але от таким тролінгом ви жодних результатів не буде. Ну, вони фізично знаходяться тут, я наголошую, фізично тут знаходяться. Так, але в них дуже велика мотивація. Тобто у них дуже велика мотивація, яка здається, дозволяє... Андрію, мені здається, дозволяє... найкраща мотивація – це життя. От мені здається, що найкраща мотивація, а люди дуже неагресивно налаштовані. Вже ми ходимо по Майдану, чуємо, ну такі заклики не дуже хороші. Тому мені здається, що все-таки треба задумуватися, коли ти робиш щось, що не дає людям можливості в законний спосіб добитися своїх прав. Тому що потім йде незаконний. Я повністю погоджуюсь. Ну це стосується не тільки суддів Конституційного суду. Ні, звичайно, звичайно. Це стосується всієї влади. Коли усувається, це я говорю як людина, яка читає курс студентам подібний. Якщо ви у взаємовідносинах влади і громадянина усуваєте механізми зворотнього зв'язку, так, усуваєте оці можливості впливу, то можуть бути незворотні процеси. Ну, Шевченко ж написав, що різали все, що паном звалось. Тобто мається на увазі, що можуть такі процеси запуститися, які вже контролювати буде дуже абсолютно складно. Абсолютно. Навпаки, треба максимально, будь-яка держава, до речі, Україна, де юре, належить до держав, які мають безпрецедентну кількість зворотних зв'язків відповідно до нормативно-правових актів. У нас є, наприклад, такі механізми, як звернення громадян індивідуальні і колективні, запити, які можуть і юридичні, і фізичні особи надавати, можуть громадська експертиза, тобто величезна кількість механізмів. Інша справа, що їх ніхто не виконує. Ну, звичайно. Але це, як кажуть росіяни, не мудрено. Якщо ніхто не сприймає півмільйона людей чи мільйон людей, які виходять на вулиці, не сприймають цю думку, то що говорити про, звичайно, індивідуальні форми комунікації? Ну, я пам'ятаю, президент ішов з гаслом «почую кожного». Так, абсолютно. Ну, мені здається, там треба, вони забули часточку «не». Абсолютно. Абсолютно, тому абсолютно. Що, ну, я можу сказати, що подібний законопроект, він просто, ну, не просто зв'язує людям руки там, а він просто цей законопроект навпаки розв'язує людям руки. Він розв'язує. Він розв'язує. Людина вже розуміє. А втечати нічого. Вона вже, її можуть тільки заборонити дихати. Так, наступне. Тобто їсти і, пробачте, виконувати якісь природні потреби. Ото це людині ще можна якось заборонити, бо все решта вже заборонили. Якщо так регламентувати поведінку людей, для цього повинна бути Північна Корея. В нас, слава Богу, не Північна Корея, а в нас громадяни. Люди, які, не дивлячись на те, якою мовою вони розмовляють чи в яку церкву ходять, вийшли без жодного заклику, самі. Вийшли самі на вулиці. Якщо хтось хоче діяти з цими громадянами так, як в Північній Кореї, то вони можуть отримати
мають розраховувати, що реакція буде не така, як в Північній Кореї. Однозначно, тому що Україна все-таки вільна. В Північній Кореї один на одного просто стукають. Іншими словами, закладають. Ідуть в спецслужби і пишуть доноси. Ви у Україні буде по-іншому? Буде по-іншому. Це показали акції, коли я бачила в інтернеті картинку, коли б'єш одного українця, їх стає 5. Так. Коли б'єш 5 українців, їх стає вже там 25. І коли ти вдараєш 25, то вже, перепрошую, вже і там буде 1000, умовно Абсолютно. Кажучи. І тому, як для мене, це дуже позитивний процес. Тому що після того на Майдані може бути тисячі, тисячі, тисячі. Я більше скажу, доповнюючи цю думку. Ви мені згадайте, коли в Україні за всю історію України, хтось сказав російською мовою «горжусь Україною». Прояви патріотизму в українській історії не було. Пробачте, але навіть та сторінка, про яку так глорифікують період української повстанської армії, вона охоплювала широко буквально 3 області, не широко 7-8 областей, але це було дуже, скажімо, географічно і по-людськи достатньо невелика група людей, яка була охоплена цим процесом. Ми про цю сторінку говоримо тільки тому, що там були герої, які зовсім жертвували повністю всім, що в них було найдорожче. Але сьогодні ми маємо географію значно ширшу. І людей, які стали героями, вже в десятки разів більше. І якщо хтось хоче воювати з цими людьми, як казали в Чечні в період російсько-чеченської війни, добро пожаловать в ад. Я думаю, на цьому ми підсумуємо наш ефір, тому що більше сказати вже складніше. Ні, я можу ще перекласти. Так. Ласкаво просимо в пекло, якщо ці янучари і інші вороги України хочуть воювати з власним народом. Воювати з власним народом неможливо, це показала історія інших націй, інших народів. Будь-який тиран, який воює з власних народів, він в будь-якому випадку все одно буде цим народом і покараний. Причому в дуже жорсткий спосіб. З нами був Андрій Дуда. Я дуже рада вас бачити ще раз, Андрію. До наступних зустрічей, а ми продовжимо ефір. Я думаю, ми переключимось на сцену, і ви подивитеся, що там відбувається на сцену. Майдан стоїть. Обернемо, розвертаємося в інший бік.
права тепер нога, в інший бік ідемо. Права нога, права на праву ногу. Права йдемо, йдемо, йдемо. Є команда гусаком. Молодці. Добре, оберне. Всі інші команди будемо по ходу. Є команда голубка вуркоче. Так, у-лю-лю-лю. Ану, голубка вуркоче. Ой, гарно. Є команда голуб вуркоче. О, голуби гудуть, так. Вуркочуть. Не гудуть, а вуркочуть. Гаразд, добре, дякую. Музиканти готові? Басоля є? Ні. Я не чую. Є. Ну, грай, ну. Добре. Міша є? Це Міша, так? Добре. Бери! Йдемо! Ліва нога! Встаньте в коло, чоловіче, будь ласка, в коло встаньте. Молодці! Голубка потрійна! Три рази! Голуб подвійний! Подвійний! Молодці, йдемо! Вперед! Ліва! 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 Увага! Голуб встає! Праворуч! Праворуч встає! Але йдемо вперед! І, молодці, слухайте мене уважно! Голуб ліворуч назад! Голубка подвійна! Йдемо! Молодці, йдемо вперед! Команда оберне! Інший бік! Оберне! Права! Права! Оберне! Голуб бере голубку за плечі. Голубка бере сусіднього голуба за плечі. Оберне! Інший бік. Права, права. Гусаком присідає. Молодці, встає. Беремося за руки, за руки. Оберне. Нога, ліва нога. Ліва, ліва. Ліва нога, ширше коло. Просто зробити два кроки назад для лечі. Два кроки назад, щоб ми ширше коло. Два кроки назад для лечі роблять ще. Добре. Голубки в середину кола. Голубки в середину кола. Голубки, голубки, уважно. Голуби лишаються тут. Не. Голуби, не гальмуйте. Голубки, оберни! Голубки ліва, голубки права. Слухайте команди, тримайте. Уважно слухаємо команди. Оберне! Добре, добре. Голуби зупиняються. Зупиняються на місці. Беремося за руки, за руки. Уважно. Голуби стоять, голубки шиють, дівчата. Хто голубок знає, голуби піднімають руки до гори. І тупаємо ногами. Голубки шиють, тримаються за руки. Всі голубки тримаються за руки, ловіть. Будь ласка, голубки тримаються за руки, ловіть, давайте. Голуби тримаються за руки також. Голуби за руки взялись, руки до гори. Тримайтесь за руки, голуби. Тупаємо ногами, танцюємо, не стоїмо, як стовпи.
Піднімають руки до голови. Голови шиї. Голови шиї. За нами пішли. Це ваш край. Не розриваємо кого, не розриваємо. Yeah, more.
кланяємося всім глядачам. Дякую музикантам, кланяємо. Тепер кожен голуб тричі цілує голубку, тричі. Дуже дякую всім. Дякую музикантам. Подякуємо за ці майстер-класи і музикантам, і Валерію Владимцю. Дякуємо вам. Близький. Аплодуємо музикантам, вони грали для вас. Музикантам, так. А ну, хлопці, виходьте, кланяйтеся. Виходьте на середину, хлопці. З Києва, ми з Києва. Хлопці, київський гурт «Варіон». Це наша капела. Дякую. Оце капела серйозна, правда? Дякую. Так можна і до рана танцювати. Можна. А тепер давайте ще подякуємо всіх, хто танцювали. Дякуємо всіх, хто танцювали!